Усім привіт! Ми раді вітати вас. Ведуть програму «Додатковий час». З вами я, її ведучий Володимир. Та наші гості. Сьогодні з нами представник команди «Титан». Саша, привіт! Привіт. Саш, дякую, що прийшов. Громадськість цікавить деякі запитання, і ми хотіли б, щоб ти відповів на них. Отже, ми будемо тобі їх задавати, ти будеш на них відповідати. І перше питання буде таке. Команда «Титан» більш відома як у першій лізі, четвертій лізі, і от у вас є можливість в цьому році проявити себе ще й в третій лізі. Скажи, як взагалі заснувалися, як з'явилися, як потрапили у лігу? Ну, як все почалось у вас? Ну, ми починали з команди, що подолали, ще з 2007 року. Угу. Ну, і там, як би, пройшло так, що ми как би, наполовину розпалися, половина подол, і половина йшла команда зі мною. И мы начали продолжать, потому что команда, как и в Хате, там, с 2007 года, начали как бы, свое, как бы основание с 1 декабря 2007 зимнего кубка. Угу. Ну и сейчас команда продолжает уже свое основание, как бы дальше первый, и вот будем в третьей лиге. Угу. Саня, как вы закончили сезон в первой лиге в минулом году? В первой лиге мы закончили на 11 месте. В принципе, как бы вошли туда из 10-го. Угу. Ну, в принципе, я считаю, что более-менее как для начала. Угу. А в четвертой лизе? В четвертой закончили мы четвертым местом. Четвертым, и главное, там просто выпала возможность такая. И да, и выпала возможность нам потрапити у третьей лизе. Потрапити в третьей, да. Да, ну и вы молодцы, на ее скористались. Саня, какие планы и амбиции у вас будут в третьей лизе? Ну, мы, честно, больше постараемся как бы все свои силы кинуть больше на третью лигу. Угу. Так как в первой мы еще как бы в принципе не сильно проигрались, так как не играем недавно 10 на 10. Угу. Угу. А в третьей уже как бы прежняя ситуация, так как играли еще бывшие года. Угу. Я думаю, что в принципе это будет. Ну ты уважаешь, что в принципе можно будет в третьей лизе розраховувати на призові місця, можно и будет, це буде, да, значно легше для вас. Можна буде зробити. Який віковий цензор вашої команди? От середній вік, якщо взяти так в цілому, у вас молода команда, чи команда все-таки досвідчена і. У нас команда, в принципі, доволі таки молода, в основному грає 93-й год, тобто по 17 років, угу. Буде вже некоторим вже є. А так є как бы, присутствие некоторых, як говориться, старичков в нашій команді. Это Левон, угу. Мартиросян, йому 34, угу. І в основному 25-26 років. Ну, все-таки у вас молода команда, да? Да? Я недаремно задав це питання, тому що я знаю, що коли ти мені говорив, що команда, в принципі, молода, перспективна. І от за рахунок чого ви плануєте перемагати в іграх в третій лізі? От, якщо команда молода, це буде за рахунок швидкостей, витривалості, так як все-таки, якщо зважати на те, що мені у 30 вже значно важче б'ють, ніж було у 20, то мені здається, що все-таки молодь має саме цим і брати. То як же все-таки? Я думаю, в принципе, что мы будем брать призовые места только тем, что как бы, команда не распалась, и новых игроков мы не приобретаем, как говорится, по трансферу. Uh-huh. А остается, как говорится, та же самая основа, которая играет уже давно и сыграна. Uh-huh. Я думаю, что эта сыгранность нам пойдет на пользу. Uh-huh. Чи можешь по-особливому выделить когось от конкретно своих гравців, щоб команди, які нас будуть слухати, знали, з ким потрібно персонально грати. Чи, можливо, все-таки от, не будеш відкривати такі козирі? Ну, або зараз якусь похвалити. Знаєш, є гравець, там, я не знаю, там, Сидоренко Максим, скажімо так, я умовно сказав, я не знаю, який. От, це та людина, ну, яка... У нас, в принципі, по кожній, як говориться, ланки присутствує кожен ігрок, який силен іменно і в защиті, і в нападенні, і в полузащиті. Я можу відмітити, це Вишнякова Константина, так як він основний, як би, ігрок в защиті. Uh-huh. Бондарчука Диму, и полузащита, в принципе, это Малый Влад и Берендеев Сергей. Uh-huh. Нападение, это, как всегда, занимает у нас Сергей Кригер, uh-huh. который у нас самый как бы, техничный, всей команды как бы, старается забивать больше голов. И, в принципе, uh-huh. будет это... Сань, ну, минулий сезон, четверта лига, четверте місце, довольно-таки непоганий результат, трішечки не вистачило до призових місць. За рахунок чого все-таки вдавалось вам перемагати? От яку гру сповідує команда «Титан»? Яка це? Характер якої гри там? Технічний швидкий футбол? Чи це силова гра, боротьба? Ну якщо молоді, мабуть, все-таки більше. Ні, у нас було, в принципі, ми виграли в основному за счет того, що була зібрана в команді. В принципі, з-за того, що как бы, ігроки, коли збиралися в місці, uh-huh. а там ні одного є, там второго нет. В принципе, только из-за этого. Uh-huh. Тем более, как бы уже давно сыграны ребята по несколько лет.
то только это Шермата. Ну плюс, конечно, игры наших диспетчеров, это Берендьева Сергея или Коля Мелко. Добре, Сань, будь ласка, дякую тобі за те, що, по-перше, прийшов. По-друге, давай декілька слів на камеру командам, які чекають на вас там в третій лізі. Що би ти хотів побажати у 2011 році і у сезоні 2011? Можливо, як я вже неодноразово кажу, залякати чимось? Чи сказати там, ну ви розслабляєтеся, все буде нормально, проходить. Ну, прежде всего, я хотів пожелати командам грати в свій футбол, говориться, без травм. И выигрывать. Ну, конечно, и очень хорошо играть, чтобы это доказать первых места. А від себе я добавлю, дійсно, грайте, перемагайте, боріться у життєвих негараздах, тільки перемагайте. Хай вам щастить, Бог любить вас. Перемог. Сань, дякую, що прийшов. Спасибо.